запоріжці. У Міністерстві оборони Росії зробили чергову цинічну фейкову заяву про те, що сьогодні рашисти знищили цех запорізького заводу «Мотор Січ». Тільки от російське міністерство брехні якось зовсім забуло повідомити про те, що їхні ракети насправді зруйнували у Запоріжжі кінотеатр, кафе, десятки приватних будинків, значну кількість приміщень малого та середнього бізнесу, а ще вони вбили жінку, мирну жінку. Тому прошу вас не вірити ні в російським пропагандистам, ні їхнім інформаційним каналам. Нічого адекватного ви там не почуєте і не прочитаєте. Ну, а тепер трохи розкажу вам про наслідки сьогоднішньої ракетної атаки, які влаштували нам наші освободителі. Сьогодні у запорізьких комунальників було багато роботи. Ілуашівці та зеленбутівці розбирали руйнування та вивезли більше 40 тонн того, що раніше було будівлями. А тепер завдяки діям рашистів стало сміття. Працівники Запоріжміссвітла займалися відновленням пошкоджених ліній електропередач, а співробітники нашого міста та Запоріжремсервісу та керуючих компаній знімали з будинків пошкоджений шифер та закрили майже 350 квадратних метрів розбитих вікон плівкою, листами фанери і стружечними плитами. Я хочу подякувати нашим комунальникам за гарну роботу. Сьогодні вони тримали свою власну лінію фронту і робили це ефективно та професійно. Трохи про роботу міського електротранспорту. Як ми вже повідомляли, сьогодні зранку у місті через обстріли було призупинено рух частини тролейбусів та трамваїв. І станом на 16-ту годину ми відновили роботу усіх тролейбусних маршрутів, а також трамваї, які курсують із Запоріжжя-Лівова та із Заводського району до вокзалу Запоріжжя-Перше. А що стосується відновлення трамвайних маршрутів в напрямку Шевченківського району, то його можна буде почати після відповідного дозволу від військових. Як тільки ці маршрути запрацюють, ми одразу вас про це проінформуємо. Бережіть себе, реагуйте на усі сповіщення про тривогу і вірте у наших захисників та захисниць. У міста козацької слави обов'язково все буде добре. Слава Україні! Тихої усім ночі!